В Сумах голодное шествие устроили машиностроители. С кастрюлями и мисками они прошли от завода до мэрии. Требовали вернуть им задолженность по зарплате. Говорят, не видели ее полгода. По дороге люди скандировали: «Мы не рабы и верните зарплату». А чтобы чиновники их услышали, стучали по пустым кастрюлям. Возле горадминистрации участники провели митинг, во время которого приняли обращение к президенту Украины, народным и областным депутатам, местным чиновникам. Перш за все, погашення заборгованості заробітної плати. По-друге, відставки нашого гендиректора Цимбала. Третє, вимагаємо від влади, щоб вони опрацювали і працювали з акціонерами, яким належить підприємство, і зберегли подальше наше підприємство. Треба зарплату на 3 місяці треба віддати. Не платиться. Заказів немає, заказів. Завод не робить почти. На проходу не пропустили вчора. Що я можу сказати? У нас же ви знаєте, що беспредел. На заводі беспредел робиться.